Рядок з типом звільнення присутній у всіх закритих договорах та є останнім. Затверджений рядок є наказом на звільнення, на основі якого відбувається фінальний розрахунок. В заголовку договору потрібно вказати дату закінчення, яку буде перенесено в рядок договору. Додати рядок типом звільнення. Вказати причину звільнення. Номер кадрового наказу буде призначено згідно серії номерів. В умовах договору рядка можна розрахувати компенсацію відпустки, а також додати інші умови звільнення, наприклад, вихідну допомогу. Облік операції відбувається за допомогою функції затвердження рядка. Після затвердження рядка договору в системі оновлюється статус картки співробітника. Додаються записи в книгах операції про операцію звільнення. Зарплатні елементи обмежуються датою звільнення. З табеля обліку робочого часу і зі статусу зарплати видаляються записи для періодів, які більше періоду звільнення. Для друку наказу на звільнення можна використовувати типову форму. Або довільну форму наказу з використанням текстових шаблонів. За необхідності внесення змін можна відмінити рядок договору. Ось так легко можна оформити звільнення співробітника.